Наш фест Бречеслава присвячений періоду раннього середньовіччя, періоду часу Бречеслава. І я можу так з годністю сказати, що, напевно, у нас на Білорусі це один з самих таких відомих фестів, присвячених цьому періоду. Традиція здобування живого огню, я думаю, це вельми старожитна. Але самое головне, що відбувався цей сакральний такий момент, ритуал. Сонце передавало землі і, так скажем, народжалося нове дитя у виніку. Все, на дружбу играем, не на войну, да? Все, начали, до 5 пунктов.